У Києві відгримів концерт гурту «Депеш Мод». Останні музиканти приїжджали до України 2013-го. Цього разу потішили своїх фанатів новим репертуаром та феєричним шоу. Щоправда, шанувальникам довелося трохи понервувати, адже за два дні до концерту соліст гурту Девід Ган опинився у лікарні в Мінську. Білоруський концерт скасували, український таки відбувся. Щоб послухати легендарних британських музикантів, прихильники почали сходитися до НСК «Олімпійський» за кілька годин до початку концерту. Очікування великі, мабуть, як від шоу, так від звуку, так від команди. Ми хочемо підтримати і показати, що ми дуже любимо і чекаємо чогось цікавого. Що це таке? Це факти. Це з минулого концерту. Тобто ти приходиш і змінюєш. Просто футболку від альбому до альбому, від туру до туру. Oh, my little girl. До Києва британські рокери привезли 11 вантажівок обладнання та нове шоу у рамках світового турне на підтримку альбому «Спіріт». Незмінним залишилися тільки образ соліста Девіда Гана. Жилетка, фарбовані очі, запальні танці і загравання з публікою. Гітарист та автор пісень гурту Мартін Гор цього вечора теж добряче постарався для глядачів. Із Девідом Ганом вони співали майже по черзі. Публіка підспівувала в унісон. Загалом на концерт «Депеш Мод» продали понад 30 тисяч квитків. Їхня вартість коливалася від 9 сотень до 6,5 тисяч гривень. Київську публіку музиканти назвали надзвичайно крутою. Одразу ж після столичного шоу «Депеш Мод» вирушили до Варшави. Інна Томіна, Андрій Кузнєцов, новини телеканал «Інтер».